У Новоселиці відкрився новий сервісний центр Міністерства внутрішніх справ, завдяки якому громадяни зможуть на місці оформити всі належні документи на реєстрацію автомобіля за лічені хвилини. Більше в сюжеті. Новий сервісний центр МВС у Новоселиці оснащений сучасною інформаційною системою з електронною чергою, планшетом для оцінки обслуговування тощо. Громадяни зможуть зареєструвати транспортний засіб, здати екзамени на отримання водійського посвідчення та отримати довідку про судимість. Полегшують набагато більше. Раніше у нас були перегородки, люди стояли в черзі. Зараз все прозоро, відкрите, підійшла людина в будь-який момент, отримала консультацію, подала заяву по поводу якого питання вона до нас звернулася. Тобто все ускорилося, ну, максимум на декілька годин. Також при територіальному центрі буде діяти експертна група з питань криміналістичних досліджень транспортних засобів. Ми займаємося, допомагаємо людям перереєструвати транспортні засоби або заміну номерів, ну, тобто все, що стосується транспорту та документів, що їх супроводжують, тобто технічне свідоцтво про право власності на транспортний засіб. Тобто перевіряємо транспортний засіб, оглядаємо його або робимо експертизу, звіряємо номери кузова, номери шасів. Дивимося, машину оглядаємо спочатку, потім оглядаємо документ сам про право власності на транспортний засіб. Протягом цього року планується відкриття ще трьох подібних сервісних центрів у містах Кіцмань, Кельменці та Глибока. Незабаром ми також презентуємо в Глибоці центр 7344, десь, ну, наприкінці червня місяця, так плануємо. А до кінця року ми маємо відкрити в нашій області ще два сервісних центри – це, власне, Кіцмань та Кельменці. До нового року ми маємо презентувати, відкрити всі територіальні сервісні центри нового зразка. Микола Швець, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».